Ось так. Трошки у бок пересунь. Так, ну давай поспробуємо ось сюди. Так буде добре, Яна? Ну, нехай так стоїть. Ага, так. Ні, лепш давай переставим, як раніше було. Так, Яна, ти упевнена? Упевнена, давай усе вернем на місце. Так, ну давай поспробуємо. Хвилиночку. Гето сюди, значиться, гето ось сюди. Так, давай поглядім здалек. Ці так у нас було. Як виглядає? Я подумала, що цацки можна поміняти, але гэта потым. Цяпер дапамагай мне на столе усё поставить, каб нашому поважаному гостю було зручно і утульно. Фух. Ось. Ну, добре, Яночка, поспробуємо. Так, ти саме головне кажи, що мені куди ставити. Так, І як це бабочки, ліпше зробити. сподочки. Ага, Так, добре. Гето супер. добре. Добрий вечір, сябри! Слухайте, вибачайте нас, калі ласка, ми з Яночкою криху замітусілись. Ми просто чекаємо одного вельми важного гостя. Хочеться, каб йому у нас вельми сподобалося. Так, Яна, чуєш? Нехто тупає. Ой! Та Йон! Ой, Нестор, Так, де, ось тут? не-не-не, Нестор, ходи сюди. Так, стою. Так. Не, зроби крок, давай, ось, туди. Добре, давай ось тут. І стой там. Ага. Стою. Добрий вечір. О, Топа! Топа. А хто я ще? Да хіба не подобний? Ні, подобний, Топочка. Просто до нас зараз повинен завітати важний гость. І ми з Яною рихтувалися до його приходу. Так. Які такі гості? А ну розказуйте, що у вас за секрети. Ой, ну нема у нас ніяких секретів. Просто дядуля Мороз обіцяв до нас зазирнуть. Ён якраз вертається додому, тільки поспів усіх дітей повіншувати. Ага. Дядуля Мороз прийде, а ви мене не попередили. Топочка, ти куди? Зараз вернуся. Може, він побіг у двор зустрікати дядулю Мороза, а? Ой, хитрун який. Эй! Добрый вечер, колыханка! Привітання, дядулечка Мороз! Проходьте, коли ласка. Сядайте, відпочніться. Ви, напевно, стомилися з дороги. Дядулечка, а ви випадково не бачили там нашого Топу? Тупо. О, віду такого віду. Але не бачу його. Ой, а ён побіг вас зустрікати. Ну, напевно, розмінулися. О, чому ви стоїте? Частуйте дядулечку. Ой, а чай будете, дядулечка Мороз? Носите и присматривайте все, что есть. Ага, Нестор, побегли. Побігли! Сдается, поверили, что я справді дядуля Мороз. Ой. Ну, худший, Нестор, Так, худший. ось, коли ласка, дядулечка, гэта вам. І ось, Частуйтеся. коли ласочка. Ой, які гарячі. Ой, ай-яй-яй-яй. Вибачайте, дядуля, може вам холодної води принести? Ой, Нестор, ну чого ти питаєшся? Нясі, худший. Бягу. ой, стужай тебя, я худшей. Ось. Приніс. Зараз. Ой, Коли ласка. ой. Вот. Ой, яка холодная. Вы меня заморозить вирушили. Что вы, дядулечка? Не, мы не хотели. Частуйтеся тоді колиханочними присмаками. Так, ось, коли ласка, і тут, і ось тут. Ось. Мгм. Ага. А где мои любимые? Вы не поклали мои любимые цукерки. Пробачте, ми зато інші подрихтували у розные. Мне уже не подобається. Не подобается. Давайте мои любимые. Где Мишка намалеваны? Я ж вам на Новый год принес то, что вы ждали. Ага. А вы для дядулечки не подрихтовали любимые Ну, цукерки. пробачте, ми не ведали, які у вас самые любимые. Але калі ви до нас у другі раз завітаєте, ми обов'язково лепш подрихтуємося. Я старенький дядуля, так довго добирався до вас, а ви навіть доброго почастунку не принесли. Ну, вибачайте нас, дядулечка.
Дядулечка, а мы можем вам что-нибудь спеть, например? І вірші почитаємо. Так, вы же это любите? Ну, може, ви ще й танцювати вирішили? О, это мы умеем с задоволением. Яночка, давай разом и... Ай, чекайте, ви вельми тупаєте. Спадітеся вже худший. Нечто я не разумею вас, дядуля Мороз. Неки вы... Дивний дядуля. А лепше давайте подарунки, що я вам під елочку поклав. Это я ще чаму? А мне я не самому потребные. Что? Это несоправный дядуля Мороз. И он совсем не веселый и не добрый. Вибачай, Яна. Ні, хто телефонує. Ух ти. Алло? Так, слухаю. Завтра? Ну, добре, чекаємо тоді завтра. Вибачайте, хто тоді зараз у нас знаходиться? Я зрозумів. До побачення. Ага. Нестор, а хто гэта быў? Я не ведаю, нічого не розумію. Тільки що телефонував сапраўдний дядуля Мороз і сказав, що завітає до нас завтра. Яшчэ адзін? Угу. А наш дзе? Першы. Дядулю Мороза я не сустрел. Вернулся мультик поглядеть. А вось ми якраз тільки що зустрілися з одним хитреньким дядулечком Морозом. Толькі ён мультика не дачакаўся і знік. І ведаеш, той дядулька вельмі любіць тыя ж цукеркі, што і ты. Ды і росту вы аднаго. Ого! А вось які мультики ён любіць, мы і не паспелі запытаць. А я вам откажу. Вось гэты. Ну глядзім. Глядзі. А зараз час усім дзеткам чысціць зубкі і мыць тварыкі. А дядулю Морозу? І яму таксама. Добрай ночы, сябры. І цікавых прыгод у снах. Бывайце. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Баю-бай.